Скільки вона має кіловат об'єм двигуна? Це все, що змогли закупити за ті податки, що ми сплачуємо з пального. Краще в карман ті гроші, а нам і так пойде. Да, буде мати вільний народ зброю, і тоді побачите, скількох людей той народ вкладе. Нехай спершу психіатра пройдуть і окуліста. Це так, для надійності, щоб знати, чи стоїть їй давати зброю. Те, що ви щойно почули, це лише декілька прикладів абсолютно безграмотного спілкування у соцмережах. Насправді, усього цього надзвичайно багато. І усе це у вільному доступі, у тому числі і для дітей. Це перерва у НВК номер 19. У цьому кутку ловить сигнал Wi-Fi. Хтось грається в ігри, а хтось сидить у соцмережах. Останні, констатують вчителі-мовники, мають негативний вплив на знання учнів із рідної української. Різниця за проміжок у 10 років уже відчутна. Діти, які багато часу проводять в соціальних мережах, вони перестають мислити, вони втрачають здатність складати речення, складати тексти. Ці навики, які виробляються впродовж інтернет-спілкування, потім дуже важко викорінити. Проблема у тому, що спілкування у мережі фактично ніхто не контролює, тож переписуєшся так, як хочеш. Багато людей пишуть слова по-різному, допускають помилки, а потім ти путаєш, як це насправді правильно писати. Більшість людей вважають, що скорочення слів, і дуже часто це неправильно, і неправильне скорочення, і неграмотне, це нормально. На мою думку, це неправильно. Подібні речі вчителі бачать все частіше не тільки в мережі, а й в учнівських зошитах. Більше діти на сьогодні почали скорочувати. От як вони звикли спілкуватися в писемному мовленні в соціальних мережах, так і навіть сьогодні. Я навчаю дітей 5-х класів і бачу, що деякі діти так і в зошитах починають скорочувати. Кажу, діти, невже що це скорочення слів? Ну, але, на жаль, таке існує. Таких учнів поки що меншість. Із молодших класів педагоги намагаються спонукати дітей до самовиправлення навіть в інтернеті. Десь виходить успішно, десь із проблемами. Я, як молодий класний керівник, відчуваю цей вплив щодня, тому що я спілкуюся з дітьми, ми часто з ними переписуємося, ми створили певну групу, і я намагаюся там виправляти їх. Я бачу, які вони вживають слова замість «тільки», «тільки», «шено» і так далі. Це засмічує наше мовлення, і на уроках розвитку зв'язного мовлення я намагаюся виправляти їх, і сподіваюся, що буде результат. Я доволі часто бачу, як мої друзі роблять помилки в пунктуації, допускають помилки в словах, неправильно будують речення. І на українській мові, на контрольній, я задумуюся, чи тут потрібно ставити кому, чи не потрібно. Попри те, що неграмотне спілкування в соцмережах має більше негативний вплив, забороняти його повністю стане помилкою, така думка в педагогів. Насамперед радять батькам частіше цікавитись тим, що пишуть їхні діти поза школою. Це ж не секрет, що людина, коли читає, вона стає більш грамотною. А якщо декілька разів прочитати неправильно написане слово, воно закарбовується в мозку і потім... Звідси береться неграмотність. Не тільки безграмотне мовлення, а мовлення не просто не літературне, а лайливе. І це дуже і дуже мені не подобається. Я вважаю, що так не повинно бути зовсім. Іван Марчук, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».